Kai Gajski channel football news, and don't forget like and subscribe. It's very, very important for me. Good see. Всім привіт, це огляд матчу Ельче проти Атлетико Мадрид, і Ельче перемагає Атлетико за рахунком 1-0 на 83-й хвилині матчу. І цей гол забив Фідель на 41-й хвилині матчу, і після цього нічого не змогли Атлетико створити в цьому матчі. Таким складом, як Грбіч в воротах, Моліна, Хіменес, Віц, Ермосе, Караскас, Лемар, Коке, Депауль, Мората, Грізман. І проти них Мадія, Клерк, Бланко, Ліщук. Бланко Ліщук, це я правильно розумію? Це брат того Ліщука, який грав в Карпатах та Донецькому Шахтарі. Але це не важливо зараз. Гумбао, Фідель, Дональд, Тете, Паласіос, Деке, Бос. Ну, ніхто не знає цих гравців. Атлетико не може перемогти в цьому матчі. Не зрозуміло, чому такий рахунок, але будемо дивитися далі, що буде і так з Атлетико в цьому сезоні.